Більше 100 спортсменів зі всієї України приїхали до Тернополя на 24-й турнір з вільної боротьби «Тернове поле». Цими змаганнями вшановують пам'ять заслуженого тренера України Віталія Назарчука, а також тернопільського спецпризначенця, який загинув у Бахмуті, Віктора Мельниченка. Змагаються спортсмени у 10 вагових категоріях. Зараз відбувається сутичка у ваговій категорії до 74 кілограмів. Борються Володимир Мусієнко з міста Суми, він у червоному трико, та Костянтин Морозов з Хмельниччини. Володимир у цьому поєдинку переміг з рахунком 10-0. Вийшов суперник хороший, то це нормальне явище, що, я думаю, і проігрувати. Видно, є над чим працювати, знаєте. Я бажаю, щоб мій суперник пройшов далі, щоб я теж боровся. Володимир Мусієнко каже, результатом не задоволений. Насчет перемоги треба краще. Все одно є помилки, треба їх виправляти. Хоч і 10-0, але було тяжко. У ваговій категорії до 65 кілограмів переміг тернопільського борця спортсмен зі Збаража Юрій Вовк. Обична схватка. Суперник хороший, але технічно просто сильніший був. До поєдинку у категорії 70 кілограмів готується призер чемпіонатів світу та Європи Василь Шуптар. Чоловік в 13-те бере участь у турнірі «Тернове поле». Про суперників каже. Так, я виступаю в 65, трошки менше, але... Приїхав сюди в 70 кілограм. Є тут пара суперників непоганих. Ну, подивимося, як то ковер дасть про себе знати. Головна суддя змагань Тетяна Сікновенко розповіла, ці змагання – один із етапів підготовки до Кубку України з вільної боротьби, який відбудеться у грудні. Під час війни це перші змагання, які є майстерськими, окрім чемпіонатів України офіційних стартів. Міністерство нам погодило, і цей турнір є майстерським. Чемпіони будь-які вагові категорії можуть виконати норматив майстра спорту України. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.